Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, після останньої розмови із нашими політиками, зокрема генералом Залужним, президент Дональд Трамп і його команда дала зрозуміти, що республіканці готові підтримати додаткову допомогу Україні, якщо вона буде надана у формі кредиту. Хоча б так, це щось, аніж нічого від зелених дипломатів. Крім того, Трамп і Ко погодились, що Україні потрібні справедливі і легальні вибори. І нібито змусять Зеленського їх провести. Як гадаєте, шанси в Залужного є, пишуть телеграм-канали. Пишуть, що команда Залужного вже спілкувалась з командою Трампа, а сам Трамп нібито віддав наказ налагоджувати зв'язки з Залужним і Зеленським паралельно. Трампу потрібно два вектори. Генерала Залужного союзники розглядають як можливого кандидата в президентське крісло і не списують із рахунків. Пишуть анонімні телеграм-канали. Все це залишається на рівні чуток, втім перші дзвіночки вже є. В той же час журналіст із Цензура Буткевич пише наступне. Тепер Зеленський точно бере курс на заморозку якнайшвидші вибори, щоб виграти їх, поки ніхто інший, наприклад, Залужний, не встигне підготуватися. Крики Безуглої про вивід військ з Курщини – це перша ластівка, як і Вована Тисяча, як і заяви Єрмака про згоду на посередництво Катару в питаннях енергетичної угоди. Не 100%, що все так і буде. Є фактор рашистської упоротості та постійного базарного кидалова за Єрмака. Але ймовірність зростає прям експоненційно. Думаю, найближчі тижні буде все більше подробиць щодо переговорів. В той же час основне завдання Трампа максимально складне. Обраний президент США Дональд Трамп намагатиметься розірвати поглиблені партнерські відносини між противниками штатів – Китаєм, Росією, Іраном і Північною Кореєю. Очікується, що він застосує свою фірмову – суміш войовничих погроз і дружніх відносин з деякими диктаторами. Про це пише The Hill. Там зазначили, що питання, чи поєднується це з ефективною політикою, враховуючи імпульсивний підхід Трампа до глобальних відносин і протилежні погляди його імовірних радників, залишається відкритим. Згадано вище, групу країн – Китай, Росія, Іран і Північна Корея – у зовнішньополітичних колах називають вістю агресорів або вістю потрясінь. У нас будуть дуже хороші стосунки, і є причини для того, щоб вони – Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ін – хотіли нам подобатися. Є вагомі причини. Подивіться, що зробили ці дурні люди. Вони дозволили Росії, Китаю, Ірану, Північній Кореї і іншим зібратись в групу. Це неможливо уявити, сказав Трамп під час виступу в Аризоні наприкінці жовтня. Війна в Україні стала прискорювачем розвитку відносин цих країн, коли Путін звернувся до Пекіна, Пхеньяна і Тегерана, щоб вони фінансували та оснастили його військову машину, а кожна країна, в свою чергу, прагнула отримати винагороду від РФ в економічній, військовій, політичній сферах. Експерти з питань зовнішньої політики кажуть, що вісь агресорів не є природними союзниками і все ще мають багато суперечливих національних інтересів. Проте єдність в протистоянні американській перевазі на світовій арені є потужною об'єднуючою силою. Я думаю, що відносини між цими суб'єктами глибші і міцніші, ніж багато хто вважає. І таких кожен з цих лідерів, ймовірно, був би готовий отримати поступки від Сполучених Штатів, але не кардинально змінити ступінь їхньої співпраці один з одним, сказала Андрела Кендал Тейлор. Старша наукова співробітниця, директорка програми трансатлантичної безпеки в Центрі нової американської безпеки. Прихильники підтримки США і України в боротьбі її з вторгненням Росії стверджують, що це є найкращим способом протистояти поглибленню відносин між згаданими вище противниками. Вони стежать за тим, що ми робимо. Це загроза для всіх нас. І найкращий спосіб протистояти їм – це допомогти Україні досягти перемоги, сказав Девід Крамер, виконавчий директор Інституту Джорджа Буша та колишній заступник помічника державного секретаря США з європейських і євразійських справ. Девід Кімбл, виконавчий директор позапартійної асоціації контролю над озброєннями, каже, що малоймовірно, що США зможуть далеко просунутись у боротьбі з ядерними загрозами з боку осі агресорів без консультацій або співпраці з ключовими союзниками – це Європа та НАТО, коли йдеться про Росію, Південна Корея та Японія, коли йдеться про Північну Корею та Китай, і Ізраїль, коли йдеться про Іран. Трамп не матиме карт-бланшу на укладання угод з тим чи іншим диктатором-ізгоєм. Будуть деякі обмеження реального світу на те, що він може зробити, але якими саме вони будуть і де вони в підсумку будуть застосовуватись, поки не ясно, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.